У Дніпрі в моторошній ДТП розбилися байкери. Смертельне зіткнення автомобіля Nissan із двоколісною Хондою сталося в середу вранці на вулиці Робочій. Попередньо відомо, що обидва транспортні засоби рухалися в попутному напрямку. В якусь мить водій легковика почав з'їжджати праворуч в іншу смугу. По ній і мчав мотоцикл. Від удару Хонда наскочила на бордюр і за мить врізалася у паркан. 25-річний водій мотоцикла, що був без шолома, загинув на місці. А от його приятель вижив. Щоправда, в пасажира відірвало руку. В стані коми молодика забрали до реанімації. Правоохоронці кажуть, ступінь провини кожного з водіїв буде встановлена після проведення чисельних експертиз.